А ось на Кіпрі сталася епохальна подія. І це фото вам підказує, яка саме. Беседін завив. Форвард не міг цього зробити майже 2 роки, а точніше 706 днів. А тепер подивіться на цю гармату. Ну хіба не топ? Чекаємо ваших думок у коментарях щодо голу Артема. А поки констатуємо. Гол Беседіна допоміг Омонії переграти Пафос. Ну і дивіться, хто ще досі не забив у 2023-му. А ось Артем, фух, це навіть важко сказати, забив.